У Приморську відбулось виїзне засідання колегії обладміністрації та Ради регіонального розвитку Запорізької області. Під час неї розглянули результати проведення заходу «Врожай-2017». Зазначають, обстежили 2 мільйони гектарів сільгосугідь. Під час моніторингу встановлено, 92% земель використовуються згідно з документами, 6% знаходяться у товарному виробництві і майже 2,5% використовуються без документів. Тепер з порушниками розбиратимуться правоохоронці. Завдяки заходу «Врожай» до місцевих бюджетів додатково надійшло майже 22 мільйони гривень. На сьогоднішній день практично вже в кожному районі нами відомі ті тіньові ділки. Вони вже не можуть використати можливість здати нульові декларації. Ми боремося також з нелегальним працевлаштуванням, тому щоб не було зарплати в конвертах і бачити результати, що і підвищуємо сільхозвиробникам зарплату, і наповнюється бюджет за рахунок відрахувань від ПДФО. У колегії зазначають, захід «Врожай» також дає змогу провести моніторинг та інвентаризацію земель державної форми власності, аби в подальшому передати їх у використання об'єднаним територіальним громадам. Якраз таки захід «Врожай» поміг геокадастру зібрати всю повну інформацію відносно користувачів, терміну дії договорів, всього іншого. Самі люди на територіях вирішують, кому цю землю надавати, кому продовжувати договори оренди, яка процентна ставка, вони самі будуть керувати цим процесом. Обговорили на колегії результати врожаю цього літа. Через складні кліматичні умови аграрії зібрали лише 2 мільйони тонн зерна. Попередні роки ця цифра була 3,5 тонни. Аграрії змогли зібрати по валу, це 24 центнера з гектара зернових, зернобобових. Наразі зараз розпочаті роботи по збиранню пізніх зернових культур, по соняшнику, кукурузі, сої. Аграрії підготовують ґрунт до посівної кампанії озимих культур. Також учасники колегії зазначають, моніторинг використання земель у рамках заходу «Врожай-2018» вже завершений. Наразі триває аналіз зібраних даних.